На календарі 14 грудня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 28 хвилин. Його захід о 16.05. Місяць у Водолії. Іде четверта місячна доба. За народним календарем цього дня вшановується пам'ять святого пророка Наума. У народі цього святого називали грамотником, оскільки в цей день у давні часи, 1 грудня за старим стилем, починали вчити дітей грамоті. Навчальні муки дітей доповнювалися вітром, який був дуже характерним у день пророка Наума. Казали, прийшов Наум, зимній вітер подув. Якщо вітер з південно-західного переходив у західний чи північно-західний, чекали посилення морозів. А ось якою буде погода сьогодні, 14 грудня. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, очікується хмарна погода, яка протримається увесь день. Вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не передбачається. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 77%. У Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуси, у день – плюс 5. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 3 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 4-8 градусів тепла. Це був прогноз погоди, а далі – наш гороскоп на 14 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Сприятливий день пов'язаний із подоланням сумнівів, отриманням і переробкою інформації. Будьте готові до не зовсім прихильного ставлення до вас начальства або співробітників. Тілець. Ваше матеріальне становище залишається незрозумілим. Чаша терезів може відхилитися у будь-яку сторону. Можливі непередбачувані витрати, але швидше за все ви отримаєте несподіваний прибуток. Близнюки. Сприятливий день пов'язаний з моральною чистотою і подоланням сумнівів. Вдалий день для близнюків творчих професій. Рак. Сьогодні відкиньте всі сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю вами оволодіти. Тримайтеся природно, ні в чому собі не відмовляйте, у вас вийде все. Лев. Чоловікам-левам спілкування з прекрасною статтю допоможе відновити впевненість у своїх силах, позбутися накопичених негативних емоцій. Діва. Сприятливий день. З'являться чудові умови для плідної роботи, особливо для творчості у галузі літератури і мистецтва. Терези. Сьогодні зростуть духовні, творчі можливості терезів. З'явиться можливість переосмислити минулий досвід і створити вдалі плани на майбутнє. Скорпіон. День пов'язаний зі змінами в особистому житті. Дехто буде відчувати незадоволеність своїми партнерами, особливо якщо ті не відповідають вашим підвищеним вимогам. Можливо, деякі зустрінуть свою долю. Стрілець. Сприятливий день. Ваша старанність, відданість справі і працездатність принесуть свої плоди. Козиріг. У цей день ймовірні ностальгічні настрої. Виникнення сильного бажання зустрітися зі старими друзями та знайомими, відновити перервані стосунки. Водолій. Сприятливий день. Зірки розташовані до вас із прихильністю. Під особливим покровительством знаходяться люди, що займаються творчістю і вихованням. Щедро діліться з оточуючими душевним теплом. Риби. День буде сприятливий для звернень риб до громадських організацій та державних інстанцій. Зірки радять утриматися від експериментів і діяти старими, давно перевіреними способами. Таким був астрологічний прогноз на сьогодні. Приємного продовження дня!